З 12 березня 2020 року до 30 червня 2023 на всій території України діяли карантинні обмеження у зв'язку з пандемією коронавірусу. У цей період вклеювати фотокартку до паспорта громадянина України старого зразка було не обов'язковим. Проте після скасування карантину відновлюються строки для вклеювання фотографій до паспорта після досягнення особою 25 чи 45-річного віку. Зараз дана послуга у нас з 1 серпня вона вже не є можливою. Зараз приймаються громадяни України для вклеєння фотокарточок, яким виповнилося протягом місяця, та вважається термін перебігу з початку дня настання військових дій на території України, тобто з 24 лютого 2022 року. Якщо людина підпадає під даний термін, тобто 22 року, яким виповнилося 25 та 45, вони мають ще можливість здійснити вклеєння фотокарток по досягненню вказаного віку. У Державній міграційній службі України розповідають, якщо вам виповнилося 25 чи 45 років, вам необхідно вклеїти фото до паспорта до 1 серпня поточного року. Якщо фотокартку не буде вклеєно, паспорт підлягає обміну на ID-картку. Ті, хто не встиг, зараз вони тільки можуть подати документи на ID-картку. Тобто така адміністративна послуга, як вклеєння фотокартки для даної категорії населення, на жаль, вже припинилася. На сьогодні ціна для оформлення ID-картки становить 450 гривень. ID-карточка зараз 450 гривень в звичайному режимі і 820 в терміновому режимі протягом 10 днів і 20 днів. Тобто вони приходять зараз завчасно, тобто немає ніяких порушень термінів. Так як за кордонними паспортами приходять вони так, як написано в заяві анкеті. Перед подачею заяви перевірте уважно свої паспортні документи. Також подати заяву на отримання чи заміну документу можна через застосунок «Дія». Оформити і закордонні паспорти по податку «Дія». Тобто вони подають по е-паспорту і показуються документи. Вони є активізовані в додатку «Дія». Нагадаємо, що у зв'язку з військовим станом на території України оформити документи громадянина України та паспорт для виїзду за кордон можна в будь-якому відділі Міграційної служби України, не в залежності від місця реєстрації.